будівництво Терець, евакуацію родини з селища Дружба. З цією родиною ми спілкувалися неодноразово, і вони нарешті погодилися на евакуацію. Жінка з двома синами, 8-річним Ілею та 7-річним Єгором, мешкали в селі Дружба. Але через постійні обстріли були вимушені виїхати. Оселилася родина у Торецьку. Але й тут спокою не знайшла. Зрештою, жінка вирішила евакуюватися до безпечного регіону країни. Бувало в певні дні дуже гучно, потім 3 дні спокою, потім знову обстріли. Поки ще було терпимо, а потім стало дуже гучно, і ми сюди втекли. Страшно втрачати дітей, але їхати в невідомість не менш страшно. На евакуацію погодилася і їхня знайома з двома доньками. Дівчата дуже хотіли виїхати і розповідали про це правоохоронцям. Але батьки не поспішали залишати місто. Але поліцейським таки вдалося їх переконати. Вони всі сиділи за собачою будкою. Коли ми приїхали, вони всі ховалися за собачою будкою. Попросили покликати батьків, і дівчатка одразу сказали, що хочуть виїхати, але мама не хоче. Мама вийшла, ми її переконали. Слава Богу. Біля Янголи безпечно доставили родини до евакуаційного пункту. Там уже волонтери допомагають людям адаптуватися на новому місці. Зараз вам там будуть пропонувати житло, будете вибирати. Зараз там будуть пропонувати вам житло. Будете вибирати, їдьте в безпечне місце і все. Влаштовуйтесь там, потім повернетесь. Все буде добре. Під час кожного виїзду до Торецька співробітники поліції обходять адреси, де мешкають діти, і умовляють батьків якнайшвидше евакуюватися. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».